питанні державної служби є успіх. Успіх в тому, що ми прийняли нову редакцію закону України про державну службу. Основне зараз, що необхідно для того, щоб державна служба запрацювала, це не тільки підписання закону і набуття його чинності, але в першу чергу мотивація для державного службовця. Саме тому ми працюємо з нашими європейськими партнерами, щоб забезпечити належне грошове утримання і належний рівень заробітних плат для української державної служби. На першому етапі, тоді, коли ми сформуємо потужний і сильний бюджет, який зможе сам платити високі заробітні платні для державних службовців і відповідним чином підвищувати в першу чергу якість української державної служби. В рамках очищення влади і оновлення державного апарату ми провели широкомасштабну люстрацію вищих державних чиновників. Зараз в реєстрі 854 особи, які пролюстровані і які не можуть бути відновлені в органах державної влади відповідно до закону України про очищення влади. Окремим блоком це була реформа і люстрація Державної фіскальної служби. 42% центрального апарату і близько 15% обласних підрозділів Державної фіскальної служби були люстровані і звільнені з займаних посад. Також ми скоротили значну кількість територіальних підрозділів Державної фіскальної служби, але це процес, який далі потребує подальших реформ.